Кількість постраждалих від адвокатів, що стали відомі каналу АТВ, тільки збільшилась. Я постраждав, скажімо так, від Калініченка. Попросив у нього юридичної допомоги, оговорили суму, я йому заплатив, згодились. І то, що він пообіцяв мені зробити, він не зробив. Люди ходять по різних інстанціях, добиваючись правди. Цього разу вони зібрались на дисциплінарній комісії адвокатури Сумської області, що розглядає скарги на адвокатів Друзя і Калініченка. Ну, я йому платила $3000, я давала 2700, ну там десь около 40 тисяч гривень вийшло, в общем. Калініченко, да? Калініченко, да. Ну, Друзь, він тільки був как бы, директором по моєму договору, він є директором определеної цієї фірми і назначає Калініченка адвокатом. Що я хочу, як було діло, от, як він деньги там взяв у мене, чи як це проходило, чи він один брав, чи він не один брав. Чому до сих пор вони працюють? 20 чоловік на них показали пальцем, написали заявлення, що, пожалуйста, прийміть міри до цих людей. У вересні дисциплінарна комісія адвокатури своїми рішеннями зупинила право займатися адвокатською діяльністю строком на один рік колишньому працівнику прокуратури Сергію Друзю і Геннадію Калініченку. А міліція, за словами потерпілих, у цей час мала завершити досудове розслідування. Люди посилаються на слідчого по цій справі. Він сказав, що з понеділька він передає діло у прокуратуру, понесе. Як прокуратура відреагує? Якщо прокуратура скаже ще дорозслідувати там ще щось там не так, то він буде ще дорозслідувати. Якщо прокуратура скаже, що все нормально, то вони забирають діло і передають в суд. Це було у вересні. Сьогодні прокуратура міста продовжує досудове розслідування, посилаючись на розумні строки і обвинувачень нікому не висуває. Ігор Стрільцов, Віктор Васильєв, АТВ.